Найбільше запам'ятовується – це студенти, які найбільш креативні. Найбільше я запам'ятав, зараз так можна сказати, студентів – це голови студентських рад. Це Майя Варченко, якою я надзвичайно успішно працював, і ми організовували нову політику, молодіжну політику в нашому університеті. Ну, зараз, пізніше, це Настя Шевчик, яка була головою студентської ради університету і, крім того, головою студентської ради всіх громадської організації, всіх студентських рад Волинської області. І ми координували роботу не тільки в нашому університеті, але організовували роботу молодіжної політики в Волинській області. Також я хотів би сказати гарні слова про свого аспіранта, студента нашого університету Артема Федецького, який також піднімає імідж нашого університету. І багато інших. Тут можна і говорити про кікбоксинг наших гарних спортсменів, які багато зробили для іміджу професійного спорту в Україні. І як президент кікбоксингу в Волинській області, я також хотів відзначити спортсменів, які займаються кікбоксингом, особливо гарні відзиви і гарні вітання хотів передати Івану Швайко, чемпіону світу кікбоксингу і нашому студенту. На мій погляд, найбільше запам'ятовуються викладачам студенти, які наповнюють своє життя різними складовими і навчання, і відпочинок, і суспільно-корисна якась діяльність. Тобто мобільні люди, сучасного стилю люди, які дозволяють собі не тільки працювати, а й відпочивати, і які мають вміння, навик організації, самоорганізації себе як особистості. Серед тих, кого я можу пригадати так, не особливо задумуючись, наш випускник, який закінчив педагогічний інститут за спеціальністю соціальна педагогіка, Скіць Андрій Вікторович. Він працює заступником начальника департаменту з виконання покарань. Людина, яка свою працю під час навчання реалізувала в наукові напрацювання, він став кандидатом педагогічних наук і зараз працює на благо суспільства. То реабілітує тих, кого життя, ну, скажімо так, якось не пожаліло і десь оступився хтось, повертає його до повноцінного життя. У нас є три категорії студентів. Це одні, хто вчиться добре, на відміну, хто має високі досягнення спортивні, і хто нічого не робить. Середина. От ця середина не запам'ятовується. Запам'ятовуються відмінники і спортсмени, які себе десь проявили. Але це не каже, що не проявили, що вони погані люди. Вони можуть проявити себе в будь-якій іншій галузі. Вона ж, ми пускаємо, наші студенти і на таможні працюють, і в міліції, і в СБУ, і хороші спортсмени, і тренерами хорошими. У нас заслужених тренерів порядка 20 чоловік України. Це Галіцький Богдан Борислав Андрійович, Кварсяний Віталій Володимирович, це такі, Авраменко Микола Григорович. Ну, порядка, Яловик зараз, от, Володимир Трофимович, навіть випускник, майстер спорту по спортивній ходьбі, отримав заслужений тренер України. Ну і багато таких інших. Як спортсмени у нас, хороші футболісти були, Лужний Олег, він грав в Арсеналі, Динамо Київ. Ну, вчився у нас і він зараз грає в Локомотиві. Михайлик Тарас, він член збірної команди. Ну, у нас був такий випадок, що у нас з Луцька в збірну України входило 5 чоловік по футболу. Да, Шевчук в Донецькому Шахтарі, Тимощук Анатолій, який є, виграв Кубок Кубків, Суперкубок і Кубок Європейських чемпіонів. Ну, правда, в складі команди «Зеніт», але це його така доля вийшла. Є в нас хороші і легкоатлети. Є хороші важкоатлети, учасники Олімпійських ігор, Міронюк, Надя два рази, Надя Боровська, зараз вона спортивна ходьба. Зараз у нас от студенти
два веслувальника виграли ліцензії на Олімпійські ігри в Бразилії. Ну, отак от. Можна б довго говорити. Ну, по суті, всіх пам'ятаю. Ну, хто? У нас, ви знаєте, що було багато талановитих дітей. Нам довелося в 93-му році приїжджати, ми не хотіли, а страйк в формі навчання, що хотіли не прикрити нашу спеціальність. Ми 8 діб тоді ото страйкували. І як виявилися люди? Розумієте? Що є інколи такі, що в навчанні він, може, зірок не хапає, а людина дуже-дуже цікава. О. Багато з них пішло в науку, що зараз ото, от, я не звав вчора, десь чоловік 5 вже доктори наук. От останнє Анна Володимирівна Якишева захистила докторську дисертацію, доктор педагогічних наук і очолила педагогічний факультет. Знаєте? Є доктор економічних наук у нас. От. От. Є завідувачі кафедрами. Ну, в усіх вищих навчальних закладах в Луцьку наші. В Києві їх часто зустрічаю. Ми отримуємо соціологів, культурологів, соціальних педагогів, ну, психологів у нас були, потім в окремий факультет, філософи, релігієзнавці. Знаєте, коли, бо, ну, коли тільки лекції читаєш, то їх не, а коли от спілкуєшся з ними, навіть практично проводиш. А Сухомлинський Василь, він дуже, коли між вчителем і учителем парте, ти багато не знаєш. От я ходив там, ходив в нашу філософію, в похід, ми пішли десь оце. Як люди виявляються, як проявляються, розумієте? Що в самому навчанні, ну, не кожен так, а коли бачиш їх якихось, то тут нема нецікавих дітей, розумієте? Кожна людина цікава по-своєму, і це цікаво відкрити її. А коли ти вже відкриєш, то кожна людина повторна, вже її не забудеш. Ну, завжди студенти запам'ятовуються найкраще, хто найбільше, ой, хто найкраще вчиться, і взагалі ті студенти, які, крайність така, ті, які пропускають заняття, або по декілька разів здають сесію, з якими я працюю особисто, з батьками їх працюю. І такі студенти запам'ятовуються. Але що хочу сказати, що з випускників попередніх років ті студенти, які були відмінниками, вони рідко згадують. А ті студенти, от, яких приходилось так вчити дійсно дисципліни якоїсь, то вони завжди згадають, привітають святом, зайдуть на факультет, в місті, якщо зустрінуть, завжди раді. А ті можуть пройти стороною, навіть не побачити, що йде викладач. Вітаю студентів з наступаючим Днем студента і з Днем студента. Бажаю їм, щоб вони були активними, розумними, добилися в своєму житті всього, що вони хочуть. І бажаю, щоб вони були оптимістами в нашому теперішньому такому світі. І бажаю миру над головою.